лежить невідома особа у лісах Петренка, 3. 227 прийняв. Екіпаж патрульної поліції щойно отримав повідомлення про ДТП у середмісті Дніпра. Команда одразу виїжджає на місце. У її складі є лейтенант поліції Артур Малконян. Щодня він патрулює вулиці Центрального або Шевченківського районів. Дорожньо-транспортних пригод протягом дня, каже, зазвичай найбільше. Але доводиться і злочинців затримувати, і хуліганів. Аж ось дістаємося перехрестя, де чергова аварія. Пошкоджені дві автівки. Водії не можуть дійти згоди та кивають на світлофор. Водій вантажівки повідомив про те, що даний світлофор не працював. Зараз ми будемо засовувати цю інформацію, тому що тут дуже ще багато роботи. Цього разу у ДТП постраждали тільки автівки. Водії та пасажири не травмувалися. Однак бувають і складніші випадки, розповідає Артур. Доводиться і першу допомогу надавати, і злочинців затримувати. Кілька місяців тому наздоганяли водія, який перевозив незареєстровану зброю. Завдяки своїй спортивній підготовці зміг його затримати, каже поліцейський. Близько 100 бойових патронів, автомат і зброя, яка була не зареєстрована і незаконно він її зберігав. Тому прийшлося застосувати фізичну силу для затримання даного громадянина. До того, як почати працювати у поліції, Артур був майстром спорту з греко-римської боротьби. Спортивні навички та 4-річний досвід роботи у поліції нерідко зараз стають у нагоді. А ще допомагає відчуття, що дома постійно чекають рідні. Дружина, 3-річна донечка Єва та зовсім ще маленький 5-місячний Марк. Пів-8 вечора, то починаються дзвінки від дружини, коли я передзвоню в 9:30, то дружина каже, то донька дзвонила. Завдяки роботі таких поліцейських, як Артур, тільки минулого року патрульні області відреагували на більше ніж 140 тисяч викликів і склали стільки ж адміністративних матеріалів. Це більше, ніж минулого року, майже 97 тисяч з них за порушення правил дорожнього руху. Найбільша аварійність спостерігається у вересні місяці щодо дорожньо-транспортних пригод взагалі кількості, а також дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Загинуло, на жаль, найбільше людей у нас у липні місяці. По гарячих слідах патрульні області розкрили понад половину з усіх пограбувань – 194. Щодня патрульні слідкують за порядком не лише на суші, але й на воді. Дніпропетровський водний патруль обслуговує величезну територію основних водних артерій нашої області. Дана протяжність складає понад 1000 кілометрів. Лише за минулий рік водний патруль виявив 77 фактів грубого порушення правил рибальства та 28 фактів незаконного рибного промислу. У неділю патрульні відзначатимуть маленький ювілей. Минуло 5 років, як у Дніпрі склали присягу перші 950 співробітників нової патрульної поліції. Зараз у її лавах приблизно така ж кількість фахівців. Щодня вони на варті закону та порядку, і тільки їхні рідні та близькі знають, якою складною та непередбачуваною є робота патрульного, як часто доводиться ризикувати життям і долати проблеми та перепони. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».